Цієї ночі було неспокійно на Одещині. Російські окупанти випустили по області 5 ракет «Калібр». Про це повідомив спікер Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. За його словами, 2 ракети вдалося збити, а 3 влучили по території одного з сільськогосподарських підприємств. Є влучання в зерносховище. Постраждалих немає. Ворог все-таки вирішив вночі атакувати ракетами нашу область і вдарив з моря. Але наш підрозділ, зенітно-ракетний підрозділ Сил протиповітряної оборони, 2 ворожі ракети знищив. Дякуємо, хлопці. Ворог все-таки вирішив вночі атакувати ракетами нашу область і вдарив з моря. Але наш підрозділ, зенітно-ракетний підрозділ Сил протиповітряної оборони, 2 ворожі ракети знищив. Дякуємо.